докладніше про навчання в умовах війни ми поговоримо з Юлією Гришиною. Це народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Я вітаю вас, пані Юлія. Вітаю, доброго ранку. Тож, розпочався навчальний рік. Навчатимуться цього року на 300 тисяч учнів менше, ніж минулого, це дані Міносвіти. Скажіть, чи достатньо ресурсу в Україні на всіх? Чи всюди є можливість у дітей навчатися? Наскільки взагалі постраждала галузь освіти за останні півроку? Ви знаєте, ну, галузь освіти в значних обсягах постраждала за час війни. Якщо говорити про кількість пошкоджених закладів освіти загалом всіх, то це майже 2200 пошкоджених і 272 таких заклади освіти, які зруйновані повністю. Але я хочу сказати, що вчора було у нас в країні свято, яке у нас традиційно, у нас освічена нація, європейська країна, і 1 вересня традиційно для всіх українців це велике свято. І за час літа всі освітяни, надійно тримаючи освітній фронт, зробили величезну роботу для того, щоб це 1 вересня відбулося і щоб навчальний рік розпочався. Звичайно, ми встигли зробити не все, але що ми мали станом на вчора? Дійсно, із майже 13 тисяч шкіл майже третина в нас вийшла на очне навчання. А це майже 900 тисяч наших школярів, в тому числі і моя донька, вчора пішла у другий клас. І це та кількість шкіл, які, по-перше, де безпечна система, безпекова ситуація дозволяє навчатися, і які встигли підготувати укриття відповідно до вимог законодавства. Але ще важливо сказати про те, що є майже 4 тисячі шкіл, які будуть навчатися в змішаному форматі. Що це означає? Що вони теж відкрилися, вони теж готові. Туди пішло майже 1 200 000 наших дітей. І змішане навчання – це просто поєднання офлайну і онлайну, коли, наприклад, дітей в школі багато, і там 2 дні хтось навчається в класі очно, 3 дні дистанційно, і таким чином поєднуються зміни, тому що укриття в нас вміщують не всіх дітей, які одночасно можуть бути в школі і так далі. Тобто, в принципі, на сьогодні в нас більша половина шкіл відкрила свої двері вчора в Україні. І ну, враховуючи те, скільки мало часу в нас було, і які в нас складні умови, в нас війна, в нас відсутність фінансування, величезна кількість вчителів, які виїхали, ми справилися з цим завданням до кінця літа. Ну, я не знаю, в нас достатньо невелика кількість вчителів, які залишилися за кордоном, майже всі повернулися, багато дітей повернулися, хоча все ще майже 600 тисяч наших дітей залишається за кордоном. Але станом на вчора ми отримали достатньо ну, таку стабільну ситуацію в сфері освіти. І я хочу ще сказати, що це ж не кінець, тобто школи продовжують готувати бомбосховища, тому що кожного дня в нас додаються нові школи, нові дитячі садочки, нові університети і профтехи, які закінчують підготовку безпекових умов і виходять в офлайн навчальний процес. І взагалі вчора, якщо нам ви бачили, можливо, і сюжети, які показували, це був дуже чутливий день для всіх, оскільки це були, знаєте, сльози радості і щастя, коли діти забігали в школу і вітали своїх вчителів, всі плакали. І це були такі сльози, знаєте, ну, це така була, як наша освітня перемога, що ми це зробили, і діти приїхали, і вчителі на місці, і школи відкрилися. І, ну, ми ж розуміємо, що на рівні країни, якщо діти навчаються, то країна працює, країна бореться, і люди отримують освіту. І це тому вчора був такий, знаєте, дуже важливий день для всіх нас. Пані Юлія, ще таке запитання. От за інформацією Міністерства освіти, на окупованих територіях залишилося 1300 українських шкіл. Частина з них розпочне навчальний рік, зрозуміло, що за російською програмою. Як бути батькам в такій ситуації? Яким чином відбуватиметься потім адаптація дітей знову до української освіти? І, взагалі, чи мають змогу діти на окупованих територіях долучитися, можливо, онлайн до навчання в українських школах? Так, це дуже важливе і дуже чутливе питання для нас, тому що вчора, наприклад, я спостерігала за тим, як рашисти познімали сюжети про те, як у нас розпочалося 1 вересня на тимчасово окупованих територіях, як наші діти стоять всі разом, машуть триколорами і співають російський гімн.
і розповсюджували потім ці сюжети в себе в ефірах. І, ну, по-перше, дивитися на це було просто неможливо. Тобто це такі сюжети, які викликають просто у кожного українця лють, з якою, яку дуже складно стримати. Да? Тому що в нас є одиничні випадки. Одиничні є. Але загалом, що в нас відбувається на тимчасово окупованих територіях? Ми, по-перше, на постійному зв'язку з нашими освітянами. Ми продовжуємо виплачувати їм заробітну плату. Вони оформлюються як на простої, оскільки вони не винні в тому, що вони не можуть виконувати свої обов'язки. Дві третини заробітної плати вони отримують. Да, там є велика проблема з тим, щоб ці гроші зняти з картки, це проблема, але гроші поступають і гроші ми платимо, щоб наші вчителі розуміли, що Україна разом з тимчасово окупованою територією. Ми все робимо для того, щоб ЗСУ працює, знаємо, що відбувається зараз на фронті, все робимо для того, щоб скоротити цей строк, коли знову ці території повернуться під контроль України. Ми не втрачаємо зв'язок, постійно спілкуємося. Якась частина вчителів, директорів шкіл виїхала з тимчасово окупованих територій, і вчора ми розпочали дистанційний навчальний процес. Тому я дуже прошу всіх батьків, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, теж триматися, теж боротися. Віддавати дітей в ці дистанційні школи, які працюють на сьогодні, які запрацювали на території України. Ці школи є, наприклад, якщо говорити про Херсонську область, із 400 шкіл, 100 шкіл Херсонської області дистанційно запрацювали. Але, звичайно, потрібно не забувати про питання безпеки. Це потрібно робити, ми самі розуміємо як, але не втрачати зв'язок. Якщо, наприклад, теж розуміємо, що проблеми з інтернетом. Це реально об'єктивна реальність. У мене теж там є багато знайомих, друзів, у нас у всіх родичів. З інтернетом великі проблеми. Тому ми говоримо про те, що крім дистанційної форми навчання, у нас є сімейна форма, екстернатна форма. Все це можна поєднувати зараз. Головне бути на зв'язку, зареєструватися в цій школі. Ми зняли законодавчі обмеження по кількості дітей, які можуть бути в класі, якщо є дистанційка. Тобто обмежень ніяких немає. Підключатися до наших українських шкіл і просто тримати зв'язок. Як це зробити, як підключитися, де це сайт якийсь? Чи в нас є голови департаментів? Я, до речі, гарне питання. Голови департаментів, які виїхали із Херсонської області, Запорізької області, Донецької, Луганської, і всі директори шкіл з ними зв'язуються і здійснюється дистанційний процес. І там люди на місцях вони знають, які школи дистанційно працюють, які ні. Тому що, ну, там одиничні випадки є, коли школи відкрилися і все-таки працюють за російськими програмами, і вчителі поїхали підвищувати кваліфікацію в Крим і в інші російські міста. Але я хочу вас запевнити, що це виключні випадки. В нас освітяни там тримаються, школи недоукомплектовані педагогічним складом, оскільки вчителі не вийшли масово на роботу. Вони там долучають до роботи техперсонал, вони привозять якихось вчителів з Росії і так далі. Але там немає комплектації і дуже жаль тих дітей, яких все-таки повели в школу, які вимушені, які, знаєте, знають, що такі українські гімни, які знають, що такі українська програма, українська мова, звикли до цього. І зараз вони прийшли, це ж уявіть собі, як для дитини це психологічно, який це стрес. Тому я звертаюся до батьків, що давайте робити все для того, щоб ми все для цього робимо, і ви, будь ласка, допомагайте, не відправляйте дітей, якщо є така можливість, в школи, які зараз відкрилися за російською програмою. Хоча я розумію, як складно знаходитися зараз на тимчасово окупованій території. І в будь-якому випадку, звичайно, тут не може бути якихось, знаєте, або засудження, або ще якихось таких варіантів. Потрібно триматися, знати, що Україна все робить для того, щоб тимчасово окуповані території в найближчий час перейшли під контроль України. І Міністерство освіти, і ми всі дуже переживаємо за тимчасово окуповані території і робимо все для того, і все літо готувалися, щоб все-таки діти з тимчасово окупованих територій могли вступити в українські заклади освіти. До речі, наша ініціатива з приводу безкоштовного навчання в приватних вишах теж спрацювала, теж
В нас більше 30 приватних університетів доєдналися і надали можливість дітям з тимчасово окупованих територій онлайн вступити, безкоштовно навчатися. І ті, хто зараз потрошку виїжджають, ще й отримують можливість безкоштовно проживати. Тому за це літо ми достатньо багато зробили для абітурієнтів наших, для студентів і для школярів. Але, звичайно, ситуація складна, повністю вирішити її неможливо, постійно триматися потрібно і тримати зв'язок. Там, наприклад, в Херсонській області в нас і голова облради, і заступник голови облради Юрій Собельський постійно з усіма на зв'язку, з ним можна зв'язуватися, я постійно на зв'язку, можна писати в коментарі, писати в особисті. Ми завжди відповідаємо на всі ці меседжі, особлива увага тимчасово окупованим територіям, консультуємо людей. До речі, на сайті Міністерства освіти відкрили чат-бот, куди можна просто писати свої питання і одразу отримувати на них відповідь. Це теж, будь ласка, зверніть увагу, що така можливість є на сайті Міністерства освіти, щоб швидко реагувати і давати відповіді нашим громадянам, які знаходяться не тільки на тимчасово окупованих територіях, а й за кордоном. Тому що там теж на сьогодні більше 600 тисяч наших дітей, які теж потребують уваги, консультації, з якими ми теж знайшли вихід на сьогодні, яким чином з ними підтримувати зв'язок, оскільки кожна дитина, яка знаходиться за кордоном, якщо вона йде в школу за кордоном, втрачає зв'язок з українською школою, ви самі розумієте, забувається мова, дитина не навчається за українською програмою, ми фактично можемо потім цю дитину втратити, оскільки вона поглинається в інше середовище, це діти, вони звикають до іншої країни, до іншої культури, вивчають мову, потім дуже складно повертатися. Тому все робимо для того, щоб кожна дитина, розроблені механізми, міжнародна українська школа, дистанційна освіта, і ось така кожна дитина, яку ми не втратили, яка залишилася на екстернаті, на сімейній формі навчання, на дистанційці, яка працює в міжнародній українській школі. Отака кожна дитина – це наша перемога, оскільки ми тримаємо зв'язок. Війна скоро закінчиться, і зв'язок, коли є, діти швидко будуть повертатися. Пані Юлія, я дякую вам за все, що ви робите. Будемо сподіватися, що все буде добре і в нас, і в наших дітей, і з нашим навчальним роком теж все буде добре. Нагадаю глядачам, це була Юлія Грішина, народна депутатка з Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.